Всім привіт! З вами Everything і, дорогі друзі, сьогодні я до вас приходжу з піснями національного відбору на дитяче Євробачення 2026 від України. Дорогі друзі, так як ми вже знаємо, маємо цього року 6 фіналістів, 3 хлопчиків і 3 дівчаток. Ну, загалом тут видно. І давайте ж послухаємо їхні пісні. Що ж нам приготували цього року Світлана Тарабарова та Альона, які там є пісеньки, які у нас є голоси, які тембри, і про що самі пісні, які будуть боротися за право представити Україну на дитячому Євробаченні в Мальті, дорогі друзі, де також я поїду і буду підтримувати нашого представника або ж представницю. Подивимося, хто цього року, звичайно ж, переможе. І, звичайно ж, хочу вам показати, як це було, знаєте, попереднього року, коли поїхала наша неперевершена Софія Нерзия з піснею «Мотанка». Це така хітяра, просто хітяра. Я був на Євробаченні тоді в Грузії, підтримував її. Так можете побачити, ми, знаєте, її робили і інтерв'ю, і просто я був в арені. Неперевершені відчуття, коли Україна ось-ось, знаєте, за крок була до перемоги, але перемогла саме в телевоутінгу, з чим, знаєте, я досі це згадую, і такі класні відчуття. Знаєте, що навіть якщо та Франція перемогла, самі ми знаємо, як воно буває, але все-таки наша зірочка виграла телевоутінг, а це, знаєте, любов людей не підтасуєш. А отже, друзі, давайте, скажімо так, менше балачок і переходимо до реакції на наших фіналістів. Let's go! А отже, дорогі друзі, я буду слухати пісні в такому порядку, як витягли номерочки самі собі фіналісти цьогорічного у нас відбору на дитяче Євробачення. І перша пісня у нас це «Крила» від Анастасії Пошедіної, скажімо так, з команди Альони. А отже, поїхали! Окей. Такий початок, знаєте, як ніби десь на полонині. Ух, який біток! Яке аранжування, вау! Дуже в неї приємний голос, знаєте, таке клич ніби. І мамка прийде, такий маленький пиріжечок. Добре, слухаймо. О, тут уже така прийшла. Яке аранжування, сутене аранжування просто. Пам-пам! Ну, качове, мені подобається. Вау! Мені дуже подобається і оця техніка така народна. Дуже нагадує аранжування такого від Калуша. Я чую бандуру? Яке наповнене аранжування, він собі... Папа. Блін, як це переєднання такої народної айдентики з сучасним аранжуванням. Воно таке наповнене, воно змінюється. І голосочок він такий тоненький. О, так. Спокійно. І чуємо біт, який до нас до чогось приближує. Класно, мені дуже подобається, як вона оце робиться. Знаєте, це... Пам-парам-пам, пам-пам. Слухайте, ну аранж мені дуже заходить. Ну, слухайте. Непоганий початок, мені дуже подобається. Слухайте, так приємно слухати, яка класна українська. Блін, оцей момент мені дуже залітає. Моя сила. Дуже простий текст, що мені подобається. Вже запам'ятовується. Моя сила. Тут це така бам-бам-бам інструмент. Яка зміна! Вау! А отже, друзі, це була перша учасниця Анастасія Пошедіна з піснею «Крила».
Я вам скажу, що я в такому захваті від цієї пісні. Яке класне буде відкриття національного відбору цього року. Слухайте, я просто хочу поаплодувати людині, яка робила аранж до цієї пісні. Ну я реально аранж даю 10 з 10. Я ж не знаю, які там далі будуть пісні, які буде аранжування, але тут, ну я просто приклоняюся до цієї людини. Як класно поєднано оцю, знаєте, оцю зернинку українську, оцю душу, водночас з сучасними бітами. І воно весь час змінюється. Тобто, знаєте, воно не є рівним, як іноді є на дитячому Євробаченні, та й на дорослому також. Тут весь час йде зміна. Біт такий, біт сякий. Яке наповнення інструментальне, ви це чули? Тут є і якась бандура, тут є там якісь чи клавішні, можливо, я помиляюся, але інструментал реально фантастичний. Пісня крила, щось там моя сила, воно навіть запам'ятовується. Дуже люблю собі її вокал. Оці, знаєте, такі на початок ніби клич, ніби, знаєте, стала така. От я собі уявив так, вона стоїть десь на Буковині або десь в Карпатах, і отак просто стала і просто, знаєте, ну, не кричить, а співає. Таку клич ніби. Потім, які в неї мелізми, і оці, знаєте, оце все, це ніби просто здається. Але для дитини, та навіть не важливо, воно гарно поєднано. Мені сподобалось. Поїхали далі. А наступний у нас це Роман Дорошенко з піснею Say Hello. Поїхали. О, відразу. Англійською мовою, окей, цікаво. О, вже хочеться, знаєте, робити так. Оу, є. Українською, окей. Не такий, як всі, окей. О, така начиточка легенька. О, тут уже, от це, відчуваєте, да, різницю? Аранж уже трішки такий простуватенький. Не бійся. Пам-пам-пам, оце було чисто файно. О, чуємо. Бек-вокал чи це випадково не Тарабарова? О, тут більше простіший вже трек, знаєте? Трішки мені нагадує трек Красновецької Дарини. От не знаю чомусь. Вірити в себе. Окей, більш така мотиваційна, вір в себе. Окей, високі ноти бере гарно. О, тут, бачите, це про те, що я казав, отут уже просто йде рівний аранж. Менш цікавіше, це вже відразу можу розказати. Сподіваюся, якось зміниться, бо вже трішки стає, знаєте, так само. О. Окей. Окей, буде так проговорення, так от у Аліни Паш було. Поки змішані відчуття, я не розумію, чи воно мені подобається чи ні. Але аранж, звісно, аранжування, мелодія... Не прям така класна. О, тут пішов вокал. Чого ви його показали так пізно? Це вже кінець пісні? Ну це боїться, вже кінець пісні, а вони тільки вокал його показали. Блін, ну чому так пізно? Як це гарно, це реально гарно звучить. Не зупинить ніхто. Слухайте, ну воно гарно, але от що мені не подобається, що його вокал розкрили в самому кінці пісні. Це кінець, окей. А отже, Роман Дорошенко Say Hello. У мене відразу, знаєте, такий монолог, стейтмент до Світлани Тарабарової, тому що я не сказав, Роман Дорошенко в команді Світлани Тарабарової. Чому так пізно розкрили його вокал?
початок, щось легко співає, проговорює, потім знову щось там співає, проговорює, доходимо до бріджу, і тут, оказується, у нього є такі фантастичні вокальні дані. Типу, окей, я людина, яка бачила щоденники Євробачення, як він співає гарно, але люди ті, хто не дивилися Євробачення щоденники, а такі точно є, їх багато, ну звідки не мають знати, що в нього такий вокал. І вони тільки в кінці його розкриють. Блін, ну це, знаєте, такий трішки потрачений потенціал дитини. Там такі класні високі ноти, от саме їх мені хочеться переслуховувати. Тому що, я б чесно, от взяв би так, кінцівку пісні послухав би і все. Оця попередня частина, от вона, ну така, ну типу, файно. Але в порівнянні, наприклад, до тої Пошедіної той самої, ну от воно вже, знаєте, так, просідає. Але так, вокал файно, але в кінці тільки. В кінці. І на це я злий, якщо чесно. Аранжування, ну, набагато слабкіше, ніж попередньої пісні. Могли б більше попрацювати. Отут, знаєте, таке одностайне, одноманітне, майже до кінця пісні. Якось так. Поїхали далі. А наступна у нас це Еріка Колесніченко з піснею «Не колискова». Дівчинка у команді Тарабарової. Поїхали! О, фортепіанко таке пам-пам. Чи це крижане серце? Мультик надає Ельза. Варач, дайте почув, ніби такі зірочки сиплять. Така казка. О, її вокал такий дуже приємний. Це крижане серце, я вам кажу. Окей. Це казка така, де тільки... Play the game. Окей, що? Яка ж буде гейм? Ну покажіть мені. Почуй мене і зі мною літай. Wake up, this song's not Ого! О, я вже бачу, як під це будуть просто тусити. Ла. Ла-ла-ла-ла. Все, зрозумів, який буде хук. Слухайте, ну це, тут дуже такий кач якийсь пішов, такий диск. Від мінору всі втомились, не просто Від мінору всі пісня, втомились. для свого життя. Так це мистецтво, біль перетворює на Це зорі. мистецтво, Гармонія окей. шукає під своє серцебиття. Wake up, прокидайся, шукай свою хвилю. Собі Слухайте, розумій, мені моя. подобається. Покажи, хто ти є, ми створені це ти. Так, і до чого нас готує? Почуй мене і зі мною літай. Тут таке проговорення. This song's not Ла-ла-бай. І ще буде ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Все, хук працює, дорогі друзі. Класно, знаєте, оце такої колискової, Хтось скаже занадто, а потім такі тусиш. хтось скаже сміливо. Туди скільки різноманіття йде в пісні, що я не встигаю пристосуватися до одного, вже друге. Wake up. Окей, подобається мені, що дуже гарно. Шукай свою хвилю, не сумнівайся. Супер, є також гарний меседж. Тут така більше вже на зривах, про це мені подобається. Ту-ду-ду. Все, друзі. Пи-пи. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну це качає, друзі. Це реально залітає в голову. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Що я бачу, як арена просто під це скакає. Діти, це будуть точно після тіктоки знімати. Це вже кінець пісні? Боже, як вона швидко пролетіла. А, і ми закінчуємо знову такою казкою, так як розпочали. Дорогі друзі, що я тільки вже взагалі послухав? Друзі, ну це хітяра. Друзі, це хітяра. Ого! Ого! Боже, я навіть не знаю, з чого почати. Коротше, як на мене, початок і кінцівка – це казка. Це таке крижане серце, це Ельза, там, не знаю, танцює своєю сестрою. І навіть, знаєте, от слухаючи початок, знаєте, і кінцівку, там відчувається, ніби, знаєте, якісь оце сиплять, якась магія, якісь зірочки літають. А потім оцей біт,
оця просто музична стежка, яка в мене в башкі досі засіла. І хук, оце, він простий, а він завжди працює. Дорогі друзі, ну от реально, я вам кажу. Але воно наскільки класно поєднано. Оця казковість. І оцей тусняк. Якийсь, ну не знаю, це мені хочеться отак ногою якийсь, не знаю, підригувати, якийсь тіктонік, ну не знаю. Вау, ну от чесно. І там і вокал, і меседж. І знаєте, мені дуже подобається, як вона там казала ці щось мінор, знаєте, що вже набрид мінор, там по-іншому, звичайно, сказано, треба буде переслухати і передивитися текст, але ж типу мінор вже набрид, треба, коротше, зробити тусь. Блін, ну це вау. Але ж мені що є, по-перше, меседж, є хук. Є класний аранж, цікавий, він дивний, він змінюється кожного разу. Тут таке, знаєте, більше казкове, миле, приємне, потім якийсь тусняк, потім більше танцювальне. Знову переходимо до якогось класний меседж, тут вона знову показує свій вокал, мілізми, і казка закінчується. Знаєте, мені 27 років, і ця пісня, от мені хочеться вже її зараз переслухати. Фух, поїхали далі. А наступний у нас це Дмитро Карабець з піснею «Мамо». Поїхали. Він у нас у команді Світлани Тарапарової. Ну давайте. О, такий, знаєте, фільм, Амазонка якась. Окей, пісня буде «За любов тепло мами». Окей, ну тут відразу можна зробити меседж відразу можна. Пісню про маму. Збережу. Це мені подобається цей момент. Скільки ночей, скажи, ти не доспала. Так казати, звернення до мами. Мамо, я до тебе, мамо, привернусь. Приємна пісня, знаєте. Але чи на Євробачення? Він такий миленький, мені дуже його волосся. Так, щось відозміна пішла. Як мені потрібно. Добре, але мені хочеться вже якогось більше вокалу. О, добре. І знову оця, знаєте... Мамо, мамо... Подобається мені те, що може кожен заспівати. Але дуже простувато, якщо чесно. О, чую на фоні файний оранж з'явився. Окей. Пам-пам-пам. Окей, добре. Вище пішов, молодець. О, тут бандурка була. Муа. Чесно, от мені оця частина мені нагадує, наче це, ну наче в садочку, отак звернення до мами. Я хочу, щоб діти у цілому світі любов твою маму відчули у твіті, щоб щиро пишали з донькою. Забагато вже оцього, знаєте, речитативу. Щоб прокидаюсь, за всіх дітей низько тобі вклоняюсь. Я знаю, не обираючи долю, сховаєш від болю, закриєш себе. Ну, знаєте, от для мене це просто таке свято мами в школі або в садочку. Це така пісня. Вона мила така, і текст чудовий. Але, просто відразу відчувається, що все-таки пісню написали просто дитині, але не на перемогу для Євробачення. О, англійською трошки. Це просто мила пісенька. Окей, тут в кінці додали трішки файного інструменталу. І вже пісня стала така більше, знаєте, більше народніша. О, і кінець. Твою молитву в серці збережу. Дорогі друзі, Дмитро Карабець з піснею «Мамо». Ну, не знаю, що вам щось нове зараз скажу. Загалом все під час реакції сказав. Знаєте, пісня мила, з файним меседжем, така тепла, для кожної мами загалом, знаєте, присвячена може бути. Але це не на Євробачення. Ну, на жаль, це може бути, знаєте, на конкурс
навіть якийсь вокальний. Хоча, якщо чесно, забагато оцього просто проговорення. Мамо, мамо, та-та-ра-та. Тобто, знаєте, це кожен може співати. Це ніби і плюс, але для Євробачення, ну не те. Вже було скільки пісень про маму, якщо чесно. І бідненький аранж, якщо чесно, бідненький. Кінцівка тільки мені подобається, коли, ви знаєте, там з'являється інструментал, бандура, перфекто. Я так розумію, що після Лелеки тепер бандуру будемо скрізь брати. Але, ну, на фоні інших пісень, те, що ми послухали, ну, на жаль, вона трішки, так, просіла. Їдемо далі. А наступний у нас це Марко Сердинський з піснею «Гори», хлопчик в команді Альони. Поїхали! Гори, гори. Це, може, віолончель або щось, чи скрипка. Бережіть міжгілля. Перечізіля. Я його ще запам'ятав з 15-ки. Його вокал, такий, знаєте, народний, естрадний. Ой, от дуже подобається його вокал. Хмарами, окей. Також дуже файний інструментал. Знаєте, от тут така концерт, знаєте, концерт з бабусею, дивишся. Така естрада. О, який вокал, ну він у нього такий, наскільки професійно поставлений. Тобто видно, що працювали з ним викладачі. Це мені нагадує отакі пісні, коли у мене на останньому дзвонику в школі таке було. От мені прямо хоче, знаєте, закрити очі і слухати його. Довгий шлях. Чи добрий? Не дуже розумію. Буває лячно. Сльози дитячі. Знаєте, тут файний інструментал, але він уже стає повторювальний. Англійська мова, окей. Пам-пам-пам-пам. Готує нас до чогось Альона. Ну, вокально тут, ну... Такий, знаєте, народний переможець. О, тут такого, знаєте, ніби стоїть десь в горах і співає. Ну, запам'ятається точно він. А так само, чи це на Євробачення? Гори. Ну, гарно співає, ну просто. Його вокал. Вау. Супер, гарно закінчив високими нотками. Марко Сардинський «Гори». Друзі. Фантастичний вокал. От видно, що хлопець працював, знає свої сильні сторони і їх добре використовує. Що мені подобається? Чесно, за першим разом я ще не дуже вловив прям сенс і меседж пісні. Розумію, що про гори, що там мій шлях. Але ж хочу відразу підкреслити. Ну, аранжування також багато в інструментал. Оця, знаєте, народний вайб, ти його відразу відчуваєш. Ну, тут, так як вже повторюю, це естрада. Чи це зайде прям єврофанам і загалом людям, які будуть слухати цей трек? Важко мені сказати. Я б наважився сказати, що можливо... І там потрошку зайде. Коли, ну, бо от такі народні, знаєте, естрадні частинки багато хто зараз не любить, знаєте, все-таки більше зараз йдемо в таку, щось сучасніше. Але це і є його плюсом, що він співає естрадним голосом, знаєте, таким народним, такий, знаєте, від людей, як то кажуть. Це точно за когось зачепить. Але... Ну, не вистачає мені, знаєте, якоїсь такого
американських гірок. І це я кажу, знаєте, про що я говорю? Що була якась класна зміна. Знаєте, типу, він, наприклад, співає народом, і тут включилося щось би інше, знаєте, хоча б при бріджі. Не вистачить, знаєте, мені оцієї родзиночки, чогось такого, знаєте, щоб я аж прокинувся, такий вау-вау. Хоча вокал його прекрасний і аранжування непогане, але ми вже чули, як на мене, і покраще. Поїхали далі. Наступна у нас, це і остання, Злата Солоненко з піснею Who Am I в команді Альони. Поїхали! Окей, балада. О, який в неї глибокий голос. Буде балада, окей. Ну давай, розкажи ж нам і глядачам, хто ж ти є, Who Am I? Окей, це така глибока балада. А я холодний лід. І я не така. Це така, знаєте, ніби особиста історія. Таке сповідання. Ой, чесно, мені ж отут, наче камінь мене тримає, важка пісня, це відразу скажу. От чомусь вона мені дає такий темний вайб. Не знаю чому. Важкий, темний. Серед всіх людей запам'ятай мене. Ой, знаєте, от я чомусь відчуваю вайби, ніби така співачка, яка вже 40 років на сцені, і вийшла давати свій концерт, і люди плачуть під цю пісню. От в мене такі вайби. Окей. Ну, вокально тут якби немає питань. Ну, от воно мені чомусь нагадує такі старі пісні Тіни Кароль. Коли вона, знаєте, ото завжди в неї були про плач, сльози. Ой. Та пісня прям для мене така складна прямо. Чи це на дитячий конкурс? Як нам... Це вокально все чудово. Меседж також дуже читає, знаєте, така прям ніби діалог від своєї душі до людей, але... Ой, мені вже чесно, знаєте, коли деякі пісні прям швидко прилетіли, тут вона мені вже довгувато йде. Запам'ятай мене, серед всіх людей запам'ятай мене. О, це кінець, окей. Злата Солоненко, Who Am I? Чесно кажучи, тяжко мені було цю пісню. Давай так, з плюсів. Вокал на вищому рівні. Складна пісня, з якою, як на мою думку, знаєте, слухаючи і дивлячись щоденник Євробачення, я думаю, що вона справиться, але вона дуже тягуча. Знаєте, така прям дуже глибока балада. Мені тяжко її слухати. Ну, я просто розумію, що дітям це також не зайде. Мало хто буде це голосувати. Можливо, фан-база Злати. І відразу хочу наголосити, це не критика дітей. Тому що діти ці пісні написали, вони просто всі в нас молодці, тому що пройти такий шлях дуже важко. Це не критика дітей, я обговорюю саме пісні. А пісні написали діти, тому якби взагалі до вас питань, дітки, немає. Це відразу хочу наголосити, щоб написали в коментарях, що я там хейчу когось з дітей. Ні, я говорю саме про трек. І він для мене, знаєте, для мене важкувато слухати, на жаль. І я не дуже бачу його на дитячому Євробаченні, та навіть, якщо чесно, і на дорослому не дуже. Бо, знаєте, оце просто трек для такої, знаєте, вже співачки досвідченої, на просто свій концерт, щоб заспівати десь, так, знаєте, в кінці або десь посередині свого великого концерту, щоб люди поплакали.
Якось так. Давайте поговоримо про мій топ. А отже, друзі, ми послухали всі 6 пісень з вами. І давайте ж я вам скажу свій топ. Чесно кажучи, було тяжкувато його визначити. Але я це зробив. Давайте, значить так. 6 місце моє. І ще раз хочу наголосити. Це немає хейту до дітей. Я обговорю тільки треки. Пісні, які були написані не дітьми, а нашими сонграйтерками. До дітей в мене питань немає. Всі вони чудові, у всіх хороший рівень вокалу. Можливо, у деяких трішечки менший, і це просідає, і це чути. Але все одно вони всі молодці. Тому в мене питань саме до дітей немає. Тому так, на 6-му місці, дорогі друзі, для мене це Злата Солоненко. На жаль, дуже тяжка пісня, прям така, ну от, як зараз у мене за вікном, чорно-синє небо, от це така для мене пісня. Меседж чудово, але, на жаль, не моє. На моєму 5-му місці це Дмитро Карабет. Ну, так я вам говорив, пісня, знаєте, вона така мила, солоденька, для мами, і ніби хочеться поплакати. І переслухати мені також, можливо, їй хочеться, але це, знаєте, пісня для такого, для школи, для садочка, для свята мами. Ну, не для Євробачення. А на 4-му місці у мене знаходиться Роман Дорошенко. Трек файний, мені хочеться його переслухати. На жаль, з аранжем там трішки трабли, ну не цікаво, якщо чесно. І чому, я вже повторюю ще раз, дуже пізно відкривається вокал Романа. Дуже пізно. Треба хоча б з середини пісні вже давати козирі. Тут я їх не почув, в самому кінці тільки були ці класні високі нотки. Але це дуже було багато, це say hello, hello, ну це файно, але замало. Для мене, на жаль, замало. На моєму 3-му місці, така бронза, це Марко Сердинський. Файний трек, цікавий аранж, але ну от все одно мені чогось не вистачає. Так я говорив, хотілося б ще, знаєте, такого, щось більше цікавішого. І от цей народний вокал, він файний, але мені хотілося чогось ще іншого. Я його і так поставив в свій топ-3, знаєте, серед те, що він виділяється своїм класним тембром. Оця народність, файна підкреслена аранжем, Аліна молодець, інструменталом. Але, ну, трішечки не бачу я його на Євробаченні і немає хуку. А пісня все-таки має складатися, знаєте, з хуків, одночасно з меседжів. Тут, знаєте, я б поставив таку, якщо з 10, то 8. На моєму 2-му місці, дорогі друзі, знаходиться, і ви вже потім зрозумієте, хто на 1-му, це срібло для Анастасії Пошедіної. Слухайте, це просто найкраще аранжування. Воно реально, от макс 10 з 10 даю саме цьому аранжуванню. Класний трек. Хочеться прислуховувати. Багатий аранж, багатий інструментал, і сучасні треки, сучасні мелодії, біти. Файно поєднано. І її хороший вокал, і вона така миленька, така, знаєте, блондиночка, такий пиріжечок, отак, прям хочеться її потіскати. Але, знаєте, для Євробачення хочеться ще більшого, якоїсь такого драйву, такої цікавинки. І я вам скажу так, це для мене 9 з 10. Це точно буду я слухати, так само, як Сердинського, і загалом Say Hello також. Але мені не вистачає, знаєте, ще чогось, знаєте, ще більш такого, ну, оцього чогось, знаєте, як кажуть, X-фактору, цього ікса, ще трішечки, знаєте, прям дожать. І тому це є мого 1-го місця, це моє золото, це Еріка Колесніченко, не Колескова. Ну, слухайте, хук є, аранж класний є. Тут водночас і казка, і тусіч, і сучасність, і танці. І хочеться і підспівувати, і я вже собі в голові прям бачу цей номер, який може бути класний. І ось казковість, дитячість, і водночас сучасність. Ну от саме такий трек, як на мою думку, має бути на Євробаченні, має представити Україну цього року. Тому, Еріка, ти моє 1-е місце. І буду тримати за тебе кулачки, буду висилати смс-очки, або в дії голосувати. Тому так, дорогі друзі, такий був мій топ-6. Загалом повторюю всі, що дітки всі молодці. Сильний топ. Знаєте, саме загальне враження від цьогорічного відбору, що рівень пісень
вище в сукупності від 25-го року. Але чи краще це прям всі замотанку? Отут у мене можуть бути питання, якщо чесно. Але, хороше. Знаєте, такий топ, оце топ свій 4, я точно б додав би до плейлисту і слухав його. Дорогі друзі, такий був мій топ. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте за ці пісні, який ваш топ-6, хто ваш переможець. Пишіть, я все прочитаю, мені дуже сильно цікаво. Звичайно, вам щиро вдячний, що ви дивилися це відео. Знаєте, трішки таке довгувате, але ж все-таки 6 пісень, треба прокоментувати всіх. Звичайно ж, не забувайте, будь ласка, поставити лайк, натиснути дзвіночок, підписатися на мене, поширювати це відео. Я буду вам щиро вдячний. Пишіть коментарі, знаєте, від 6 слів, тому що YouTube саме від 6 слів потім просуває мої відео далі, а я буду вам щиро вдячний. І, дорогі друзі, все-таки вже залишилось мало часу, до 13 вересня, подивимося, хто переможе. Я буду тримати кулачки загалом за всіх дітей, і подивимося, хто поїде на Мальту. Я буду цю дитину підтримувати відразу і до самого кінця. Тому так, дорогі друзі, а з вами був Евроденсінг і до наступних відео та реакцій. Па-па!